вітаю в ефірі Суспільного програми «Тема дня». Сьогодні говоритимемо про таке. 10 серпня представлено електронне видання Миколаївської обласної організації Національної спілки краєзнавців України «Старожитності Лукомор'я». Електронний журнал виходитиме 6 разів на рік. Отже, для кого призначено краєзнавче видання, наскільки досліджена і відома миколаївцям історія нашого краю, про це і не тільки будемо говорити сьогодні з нашими гостями. Дозвольте, я представлю, до нашої студії вже завітали Олександр Тригуб, доктор історичних наук, професор Кирило Горбенко, старший викладач кафедри історії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Панове, я вітаю вас в нашій студії, дякую, що завітали. От перше запитання. Мене, наприклад, цікаво, чому саме так назвали електронний журнал, що значить Лукомор'я? І трішечки історію, як, що розпочиналося. Вам слово. Дякую. Хотілося б сказати, що шлях до цього електронного видання був досить тривалим. Ще в 2007 році ми разом з колегою, присутнім тут Кирилом Горбенко, задумали створити краєзнавче видання, яке отримало назву «Емінак». З того часу це видання видається практично безперервно. Воно набуло досить широкого розголосу і перетворилося на академічне видання, яке відоме вже в багатьох країнах. Лише редколегія складається із представників 11 країн. І тому на сьогоднішній день воно переважно друкує не краєзнавчі публікації, а публікації вже такого академічного гатунку. Тому десь в минулому році було прийнято рішення, що необхідно заснувати ще одне видання, яке б безпосередньо висвітлювало краєзнавчу тематику, і не просто краєзнавчу тематику, а на рівні регіоналістики, тобто охоплювало Північне Причорномор'я. Наш край, оскільки наші міста – Херсон, Миколаїв, Кропивницький, Одеса, вони дуже тісно пов'язані історично, входили в одну губернію, як в радянські часи, в одну область Одеську, в свій час, 30-ті роки, до революційних подій 17-21 років. Це була єдина Херсонська губернія. Ну, вона зберігалася до 21-го року, але просто вже не було централізації в управління. І тому було прийнято таке рішення запросити одеським колегам насамперед, оскільки Одеса – це досить потужний центр науковий, війти до редколегії цього журналу, і таким чином створювалася команда. Це вдалося, і після підготовчої роботи, це створення сайту, пошуки мінімального фінансування, тому що електронне видання теж потребує фінансування і досить, ну, порівняно значного, враховуючи відсутність коштів, як завжди, у наукової спільноти. Було прийнято рішення на засіданні правління 13-го, якщо не помиляюся, березня цього року, про те, щоб цей журнал все-таки дати йому життя. І от після того, як було зібрано необхідну кількість статей, було підготовлено перший номер, який побачив світ от буквально в цьому місяці, і вже незабаром вийде другий номер. Переважно це публікації якраз херсонських і одеських істориків. Чому Лукомор'я назва? Все ж таки. Ну, мені здається, що тут краще скаже Кирило Горбенко, чим Лукомор'я, тому що тут глибина, так би мовити, історичного минулого. Так, глибина віків. Ну, старожитности – это древности, потому что в любом случае историки имеют дело с древностями, ну и археологи в том числе. А Лукоморье – это название взято от названия одного из вариантов, ну, названия косы кенбургской, «Лук у моря». Он был описан у Пушкина в сказках, да, и многие как бы к этому и относятся, ну, как бы, привет из детства.
И поэтому мы, ну, долго мы думали, как все-таки назвать там, ну, а Николаевщина. А какие еще были альтернативы, какие еще назвы? Ну, могли быть разные, то есть были альтернативы Николаевщина, там, Побужье, Нижнее Побужье. Дело в том, что Південь Украины, он так, очень такой специфический, и поэтому мы как бы сконцентрировались именно вот на этой связи преемственности историческо-мифологической. А по своей сути, ну, история – это миф. Есть классическое определение, что такое миф у Алексея Лосева, что миф – это в словах данная чудесная история. То есть, с одной стороны, история – это рассказ о прошлом, да, а чудесное – это как бы связано со сказкой. Но сказка не всегда стопроцентный вымысел. И поэтому как бы здесь показать все-таки центр, юг Николаевщины, связать это с античностью, потому что считается, что вот было и святилище, угу, и остров Березань, и Кинбургская коса с очень интересной историей, которая уходит вглубь веков. Ну и поэтому, на наш взгляд, с Александром Петровичем, оно более такое поэтичное. А краеведение – это наука, но она вот с элементами поэтики, такой вот, да, місцевой. Скажіть, щодо редакційної колегії, ви вже зазначали, що там є іноземні, да, редактори, італійці, якщо я не помиляюсь, і кияни, одесити. Як ви спілкуєтеся між собою і чим, от, зокрема, цікавляться іноземні? Ну, треба сказати, що я хотів би додати до попереднього питання спочатку. Да, у нас більше, наприклад, викликало суперечки не про дефініція «Лукоморі», що це таке. А чи доречно називати журнал, який охоплює від епоху від стародавніх часів до сучасності, старожитності? От тут якраз у нас була дискусія, тому що старожитностями, як правило, називають, ну, щось таке там не пізніше епохи середньовіччя. Але поміркувавши, все ж таки прийшли до висновку, що все, що було вже вчора, воно ввійшло в історію і може претендувати на щось старе. Ну, та, на старожитність. Хтось там, наприклад, колекціонує трипільську культуру, хтось 19 сторіччя, там листівки, предмети, хтось 20-те і тому подібне. І тому мені здається, що все це старожитності, як все, що відбулося, все воно вже ввійшло в історію. А щодо редколегії, то, по-перше, от італійський професор, який представляє університет Ла Фоскарі, він є відомим спеціалістом з палеоліту. І оскільки археологи все-таки у нас складають досить серйозний прошарок авторів, то він інколи, так би мовити, включається в певні дискусії, хоча дуже високо оцінює археологічну науку в Україні. Угу. Є представники Молдови, це також археологи. І, ну, от в археології більш тісний контакт на міжнародному рівні, ніж, скажімо, контакт у фахівців новітнього часу, тому що вже в новий-новітній час, то тут збігаються лише інтереси вузьких спеціалістів. Хтось спеціалізується на історії України, хтось на історії Румунії, там ще на чомусь. В той час, коли єдине, що пов'язує країни, це міжнародні відносини. А в археології тут, так би мовити, дослідження міжнародних або міжетнічних контактів і таке інше. Міжкультурних. Міжкультурних, так. Да, тобто універсальне більш таке поняття. Воно більш підштовхує до міжнародної співпраці. Ви вже отримали відгуки про перший номер? Можете розказати нам про них? Ну, так, щоб якісь конкретні відгуки, окрім вітань, ми отримали, тому що офіційна презентація першого номеру, та, в принципі, вже й другого, відбудеться в Одесі в вересні місяці, в будинку науки. Угу. Так забажав головний редактор, він у нас одесит, і хотів би, так би мовити, туди, там зібрати представників редколегії, авторів, і від Миколаєва їдуть ті автори, які презентовані в першому номері.
всі сідаємо в один автомобіль, нас п'ятеро, і якраз рушаємо. Будемо рушаємо. Представляти Миколаївщину в Одесі. Мені здається, це досить непоганий варіант, оскільки одесити нагадують про те, чим займаються вони, свої наукові проблеми, свої ділянки, а ми їм нагадуємо взагалі про те, що ми є. І ми маємо свої розробки, свої там якісь досить серйозні дослідження. Що можемо знайти в першому номері? Про що можемо дізнатися? Можете коротенько розказати? Я б сказав би, що перший номер, він такий різнобарвний. Це було пов'язано з тим, що хотілося показати, що журнал не є винятково краєзнавчим. Хоча в його меті на сайті вказано, що і от навіть дизайн обкладинки, він показує, бачите, дикий сад, березань, але щоб не випадала інша сторона північного Причорномор'я, ми сюди вставили ще фото однієї, це центральна частина Білгород-Дністровської фортеці. От, і тому перший номер, там він представлений, от, починається символічно з дослідження Кирила Володимировича, присвячено Дикому саду. Потім ідуть розробки, якщо я не помиляюся, одеситів. Це монети середньовіччя татарські і турецькі. Новітня історія, точніше нова історія, там теж представлені як одесити. Я, наприклад, принципово вирішив написати, підготувати статтю, яка не стосується саме Миколаївщини, а вона присвячена взагалі Грузії. І дипломатичній історії присвячена біографії одного із британських консулів в місті Сухум. Тобто показати, що взагалі от, тематика Чорноморського Азовського басейну і тих країн, які сюди входили, тому що ці країни, вони дуже тісно перепліталися своєю історією. Навіть от я в свій час працював в Ростовському архіві Російської Федерації і знаходив документи, які відносяться до історії Миколаєва. Там і обговорення заснування університету в 60-ті роки 19 століття в Миколаєві, і проблеми економічної історії торгівля Миколаївського порту і так далі, тому подібне. Тобто історію Миколаївщини можна збирати не лише в Миколаївському архіві, а в багатьох інших архівах, тому що документи, вони дуже часто розсилалися або циркулярно, тобто там градоначальникам, думам і так далі, збиралися думки з тих чи інших питань. І якщо у нас щось втратилося там за часів катаклізмів, особливо Другої світової війни, то це можна знайти в іншому архіві і таким чином робити комплексні дослідження. А взагалі, наскільки досліджена історія Миколаївщини, пане Кирило? Ну, нету пределу совершенства. Конечно, есть масса публикаций по истории города, но в основном история города все начинают с конца 18-го столетия. В основном это касается имперского периода, затем советского периода, ну и же эпохи незалежности. Хотя Миколаївщина богата археологическими пам'ятками. То есть в самом сучасном месте Миколаїв 50 більш ніж 50 пам'яток археологічних. Ми з вами знаходимося возле пам'ятки археології, прямо от студія розположена, яка на 600 років старше Дикого Сада, тобто уходить корнями в второе тисячоліття до нашої ери. Тобто очень хорошо представлена история вот последних двух столетий, собственно, города. Но это не означает, что здесь было пустое место. И одна из главных задач, которую мы вообще преследовали и вот с Пилкой краезнавцев, и нашими археологическими дослідженнями, это то, что показать, что здесь не было дикого поля. Здесь постоянно жили люди. Хоча багато хто має уявлення, що було дике поле. Конечно, ну, це серйозно. Да, потому что, ну, это мифология.
Вот то, что я говорил в начале. Позвыкалися до мифологии. Конечно. Так? И у нас есть сучасные мифы, но не надо это рассматривать миф как это что-то ущербное. Это нормально. Все страны творят мифологии. Человечество, становление человечества как вида и такого большой популяции, мы достигли почти 8 миллиардов, связано с мифологией, потому что нас объединяет мифология. Но просто это должно быть объективно, это должно быть с учетом развития науки, и чем дальше, тем больше методологически. Вот. Но это нормально. И вот мы старались всей своей деятельностью, и вот и журналы в том числе, это как бы, чтобы на этих страницах освещать эти проблемы, что у нас богатая история. И самое главное, что мы должны ей гордиться. Она, конечно, не связана, допустим, ее нельзя там сравнить с Древним Египтом, с Ближним Востоком, там еще с чем-то, но она наша. І нам є чим гордитися. А чого не вистачає для більш ефективної роботи? Наприклад, для археологічних досліджень. От хто і як на сьогоднішній день досліджує історію Миколаївщини? Ну, если говорить об археологических экспедициях, то только вот наш університет в этом году проводит три археологические экспедиции совместно с Академией наук, с Институтом археологии. Это Александр Игоревич Смирнов исследует остров Березань, Роман Александрович Козленко возле современного села Козырки исследует городище римского времени, там римской эпохи. Я продолжаю исследовать городище Дикий Сад. На севере области работает отдельная Николаевская экспедиция, которая исследует памятники 3-2 тысячелетия в районе Южно-Украинской атомной станции. То есть исследования идут. Но они больше касаются академичности. И вот поэтому одна из задач, которую мы перед собой ставим, чтобы через журналы и «Именах», и «Старожитности Лукоморья», не только чтобы научная общественность знакомилась с этими материалами и узкий специалист, а чтобы широкий круг людей знали, что здесь начинается все не с Потемкина, а гораздо-гораздо раньше. А то, что с Потемкина, это только епізод яркий, безусловно, но епізод громадний тисячолітньої історії нашого краю. Тобто журнал призначений для будь-якої вікової категорії, да, для широкого загалу. Тобто людина, яка, як кажуть, не академічна, не науковець, якщо прочитає, да, вона зрозуміє, про що йде мова, вникне, скажімо так, в історію, і все буде зрозуміло, так? Ну, можливість зрозуміти це, мабуть, бажання, було б бажання. Але те, що журнал електронний, і він, основна його база – це не бібліотека, а інтернет. А зараз, як ви знаєте, особливо молодь більше черпає з інтернету. Так, я чогось і якраз в цьому випадку будь-який, скажімо, студент, будь-який учень, готуючи якусь роботу, студент курсову роботу, дипломну, і там учень Малої академії наук свою наукову роботу, він може звернутися безперешкодно до журналу, всі тексти доступні і будуть надалі мати, так би мовити, режим open access, тобто повний доступ. Я хотів би додати в цьому контексті, що у нас сложилось так, я не знаю, об'єктивно, суб'єктивно, що школьна програма, студенческая программа, она охватывает в широком спектре историю. А вот то, что касается малой родины, то есть малой батьковщины, непосредственно, это то, что сейчас европейский тренд. Ну, то история нашего краю раньше как называлась. Да, ну, к сожалению, в программе убрали министерство. Хотя я считаю, я думаю, что Александр Петрович меня поддержит, что история, всемирная история, глобальная история, начинается с истории твоего села, твоего города, что там было до того, как там появились вот современные жители. То есть вот это должно быть стержневым, краеугольным камнем вообще исторических исследований. И я, допустим, вот студентам всегда предлагаю все-таки краеведческую тематику. Мы зачастую после школьного образования университетского знаем больше о Древнем Египте или о президентах Соединенных Штатов, чем о той земле, где мы родились и где мы выросли.
И вот как раз это нужно и исправлять, потому что глобальное начинается вот с этого родного, непосредственно, где ты родился и как связана твоя жизнь с твоей историей на этой земле. А чи не плануєте ви видання друковане журналу? Поки чи є цьому потреба, чи ні? Ну, у нас є така думка от його не робити друкованим, тому що тут пов'язано з певними нюансами організаційними, ну і в тому числі фінансові, там треба мінімальний тираж робити. У нас виникала думка робити примірників 10 копій, тому що все ж таки журнал повноцінно верстається і залишається лише його роздрукувати. То є така думка робити 10, десь приблизно 10 екземплярів винятково для бібліотек, ну так би мовити, в розрізі думки папір надійніше. Так, ну так, зрозуміло. Хоча я хочу додати, що журнал, вже проведені переговори про те, що копія журналу буде розміщена на сайті бібліотеки Вернадського в розділі «Українська наукова». А за межі України ви будете виходити? Тому що в редакційній колегії ми бачимо іноземних редакторів. Ну, сам інтернет він вже не дає. В такому сенсі. Так би мовити, ми вже дивилися статистику, лише за 2 тижні присутності журналу сайт відвідали близько 400 осіб. При цьому це не лише мешканці України, а й мешканці 15 країн. Переважно, хто цікавився, Молдова, Румунія, Франція, потім Чехія, ну такі країни, які, Російська Федерація цікавилася, тобто заходили саме з цих країн. Зараз за допомогою аналітичних засобів Google можна відстежувати дуже цікаво, звідки, хто, як і тому подібне. А на самому сайті доступна навіть кількість переглядів анотацій, кількість скачувань, і вже це свідчить про те, що якщо ту чи іншу статтю за тиждень скачали більше 10 разів, то це вже є певний успіх, є поширення. Людина прочитає, людина скористається і так далі, тому подібне. Ви кажете, що будете презентувати вже й другий номер в Одесі у вересні. Я так розумію, що вже йде підготовка до третього, правильно? Да. Чи ні? Можете невеличкий анонс? Другий номер просто вже має ту мінімальну кількість статей, яка потрібна, а ми поки що друкуємо по 10 статей, і вже збираються, є вже нові статті, періодично приходять для третього номера. А якось можна долучитися для тих, хто бажає, хто захоплюється дослідженням археології чи ні, щоб якось теж бути причетним до створення цього? Будь-яка людина може надсилати в розділі «Контакти», просто головне, щоб науковий продукт відповідав вимогам. Це вже ви будете редагувати, ну там, коректувати. А редагується і рецензується. Тому що є певні вимоги до наукового контенту, які потрібно, мінімальні вимоги, які потрібно зберігати. Хоча я скажу, що серед вчителів-аматорів є вчителі, які дуже мають цікаві матеріали про свої рідні села, про ті населені пункти, де вони працюють, але вони просто не можуть правильно оформити в науково логічно структурувати, ну щоб це був хоча б науково-популярний продукт, щоб так він читався. Зрозуміло, дуже мало часу. Пане Кривий, запитання від глядачів до вас не можу не поставити. Чи є білі плями в історії Миколаївщини? Звісно. Буквально коротеньку надайте відповідь. Так, тільки що стоїть середньовікова історія, да, от так називаємо період татарський. Тому що є наработки, ми і підіймаємо матеріали археологічні, і є маса, і пам'ятників, я вам сказав, 53, з них ісследовано, ну, саме крупне, це от Дикий сад, да, в самому місті Миколаєві, і кілька курганів. Поэтому, ну, археология – это вещь дорогостоящая, которая требует затрат, но я думаю, что хватит еще не на одно поколение николаевцев исследовать и эти лакуны, эти белые плямы постепенно заполнять. Ну и надеюсь, что наш журнал станет в этом как раз в нагоде.
Я вам щиро дякую, панове, що завітали. Безліч до вас запитань. Я думаю, що про це можна говорити годинами. І все одно не отримаєш всі ті відповіді, які хотіли. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні був Олександр Тригуб, доктор історичних наук, професор, та Кирило Горбенко, старший викладач кафедри історії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Говорили про новий електронний журнал, який буде виходитиме 6 разів на рік, називається «Лукоморія». Я вам дякую, панове, за ваші відповіді. Це була програма «Тема дня». Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре.